Вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Настав час об'єднатись заради майбутнього та визначити новий вимір для регіонального простору України. Про це цього тижня говорили на засіданні Ради регіонального розвитку під головуванням президента України і глави уряду. Україна говорить про своє майбутнє. В столичному виставковому центрі посадовці, в чиїх руках нині державне кермо, і представники органів місцевого самоврядування. Президент України Петро Порошенко акцентує, західні партнери дають високу оцінку реформам в Україні. Однак ключове, щоб у правильність і незворотність змін в державі повірили її громадяни. Якщо 70% людей вважають, що країна рухається в неправильному напрямку, це означає, що ми всі разом. Влада і органи місцевого самоврядування не допрацьовують. І по-друге, більшість реформ носить далекосяжний стратегічний характер. Негативні і болісні аспекти проявляються одразу ж, а позитивні зміни даються в знаки за рік, за два, за три, або навіть більше. І по-третє, хоча ми і відновили економічне зростання, але темпи його наразі недостатньо, щоб відновлення рівня життя люди відчули в усіх без виключення регіонах і соціальних верств. Найболючіше питання для держави, яка будує європейську модель свого розвитку – це борги минулих періодів, акцентує глава держави. Та впевнений, саме складна економічна ситуація, війна на Сході і ті ж мільярдні борги заважають нині Україні відмовитись від міжнародних запозичень. І саме тому сьогодні доводиться приймати непопулярні рішення. Уряд прийняв рішення про підвищення тарифів на газ. Добре це рішення чи погано? Ясно, що не добре. Треба чесно казати про це людям. Чи був в уряді вибір між добрим і поганим сценарієм? Ні. Уряд стояв на розтяжці між поганим і дуже поганим, між підвищенням тарифів і потужним ударом по макрофінансової, макроекономічної стабільності держави. А це і курс, це дефіцит бюджету, це своєчасні виплати пенсій, заробітних плат, це фінансування армії. Однак президент говорить і про те, що обов'язок влади в таких умовах, щоб держава допомогла своїм громадянам. Зараз треба на 100% забезпечити субсидіями тих, хто їх реально потребує. І це не просто мій заклик, а це принципова позиція і щодо формування бюджету 2019 року до другого читання. Наголошую окремо, якщо цієї позиції не буде в бюджеті, і чи її не врахує позицію президента при підготовці в парламенті, я бюджет не підпишу. Ключовий меседж засідання Ради регіонального розвитку – консолідація країни заради майбутнього. А воно у незворотності реформи децентралізації, акцентують і президент, і глава уряду. Адже за 4 роки реформи бюджети громад зросли з 60 мільярдів гривень до 231 мільярда. Люди самі змогли планувати, як вони хочуть жити і розвиватись. Ми будемо мати перші успіхи в реформі медицини. Ми будемо мати перші успіхи в реформі освіти. Ми будемо будувати більше українських доріг, майже вдвічі, ніж це було в 2018 році. Ми зможемо підвищити соціальні стандарти. Ми зможемо рухатись далі і в тому числі запроваджувати нові можливості щодо нашої енергетичної незалежності. Ми відкриваємо сьогодні всі можливості для збільшення добування українського газу, щоб не залежати від жодної країни в світі. І ми можемо це зробити. Найбільша проблема для держави – це критиканство з боку частини політиків в успіху національної ідеї реформ. Але результат буде, говорить глава уряду. Ми запланували з 1 січня перерахунок пенсій військовим пенсіонерам. З 1 березня ми розпочинаємо наймасштабніший перерахунок пенсій для 12 мільйонів українців. Ми підвищимо заробітні плати і в освіті, і в медицині. Сумська область працює в руслі реформ, а на столичних пагорбах підтримують регіональні ініціативи, говорить губернатор Сумщини Микола Клочко. Сумська область, мабуть, перша в Україні, яка згідно закону розробляє прогноз соціально-економічного розвитку. Ви знаєте, що я давав єдине доручення по районах, по об'єднаних громадах, по містах. Більш ніж півмільярда
планується в бюджеті, якщо депутати приймуть, дай Бог, проект державного бюджету, на ділянку по Сумській області, по трасі Суми-Київ, знову-таки, як ми і обіцяли. Сумщина має досягнення, про які варто говорити в позитивному контексті, вважають і інші представники сумської делегації. Адже область на кращих позиціях у реформуванні освіти, допомозі українській армії, темпах децентралізації. Так само Краснопільська громада сьогодні є однією з найкращих, третьою України за приростом власних надходжень. Ми розвиваємося в підтримці оборонного комплексу України, налагоджена тісна співпраця в Сумській області з військовими і ви знаєте, що сьогодні розміщується декілька частин в Сумській області, які активно підтримує влада. Також Сумщина ставить для себе пріоритетні завдання в розрізі розвитку освіти. Але ми прагнемо більшого, ми прагнемо розвитку. Це дуже правильно, що збирається вся Україна на Раду регіонального розвитку. Ну і якщо буде можливість, ми будемо задавати питання, ті, які нас дуже безпокоїть. Маса питань, які нас безпокоїть, і ми розуміємо на місцях, іноді навіть краще, ніж центральна влада, тому що вона далеко, а ми рядом з людьми, і якщо нас будуть слухати, звісно, все буде намного краще. Дуже розумно, що ці питання підіймаються, тому що вони вже на декілька років як запізнились. Чому ми сьогодні повинні звернути увагу на соціально незахищених, і повинні звернути увагу на молодь по створенню їм робочих місць, щоб вони не виїжджали в Польщу, в Росію і в інші країни. Важливо, що рішення, які обговорюються на Раді регіонів, стають реалізованими проектами на місцях. Ми в цьому році завершили реалізацію проекту щодо створення центру надання адміністративних послуг в рамках програми «ЮЛІД з Європою». Також це продовжується робота по новій українській школі на базі опорної школи. Це нам вдалося зрушити завдяки, в тому числі, державним програмам, про які обговорюється на Раді регіонального розвитку, питання дорожнього будівництва. І в цьому році державних коштів буде інвестовано близько 36 мільйонів. Дорожню галузь – це надзвичайно великі інвестиції, які останні, ну, принаймні, 10 років не було на Краснопільщині. Загалом масштабна розмова про майбутнє України і роль кожного в цих процесах тривала близько 4 годин, де кожен почув про завдання для себе – не просто проводити реформи, а й вміти їх захищати, з вірою збудувати успішну Україну. Тетяна Полозова, Володимир Спасьонов, АТВ. Як ви чули, президент на цьому наголосив, 100% всіх, хто потребує субсидій, буде ними забезпечений. І це його принципова позиція щодо формування бюджету 2019 року. Якщо її не буде, він такий бюджет не підпише. В той же час проект держбюджету на 2019 рік, поданий Кабміном на розгляд Верховної Ради, передбачає скорочення видатків на субсидії майже на 16 мільярдів гривень. Якщо Кабмін називає таку цифру, то на їх переконання певна частина людей стала жити краще. Наші журналісти поцікавились у сумчан, чи вистачає коштів на оплату комунальних послуг і на чому доводиться їм економити. Ну, звісно, ні. Ну, кому вистачає? Я не знаю, кому вистачає. Ну, кому не вистачає, пенсії маленькі, мені ще й їдуть. На чому економимо? На питанні. Одіться взагалі ми не говоримо за одежду. От зайшла, внукам купила, от це, от, що все кінді купиш, то я кажу, спасибо, що це за 3-5 рублів. А остальное, де можна купити сапожки, теплу одежду, це все, попробую за що купити. Дочка работает на одну зарплату, что это 3,5, батька помер в январе. И как жить? Не хватает ни на что. Вот, допустим, за отопление, допустим, я на второй группе я получаю. И плюс отопление очень дорого, плохо, дуже. Плюс в одном, что магазин підешь, хлеб дорожає, як сказати, ну, все підряд. На харчуванні, ну, стараємось закупляти тільки основні продукти – хліб, молоко, м'ясо не покупаємо часто. Я субсидію не отримаю, а тому проти субсидій. Ну, вважаю, що люди в нас, звісно, бідні. Треба, якщо б були гарні зарплати, не було б субсидії. Тому все залежить від економіки. Тому буде гарна економіка, треба працювати. І все, більше виходу нема в нас. На всьому. Буквально на все. І на піші, і на одягання, і на обуви. Ну, на всьому буквально на тебе економити. Тим більше, що й діточки наростуть. Вистачає. Наші батьки заробляють. Мужі я. Чоловіки. Чоловіки.
нас все добре. М'ясо покупаємо дуже рідко, м'ясні продукти, молочні продукти дуже рідко. Поїздки собі організовуємо теж намного реже, не можемо поїхати. Ну, практично на всьому приходиться. Також і на одежді, і на обуві, на предметах личної гігієни, на всьому. Вистачає, звичайно, вистачає зарплати, і наводити з цього приводу якийсь страх, я думаю, не потрібно. Наприклад, моя мама, в неї субсидія, вона взагалі вже декілька років взагалі ні за що не платить. Ні за електрику, ні за газ, хоча живе в селі, в районному центрі, і газу топить газом. Звичайно, доводиться економити, звичайно, у неї є дрова, і вона, коли потрібно, підтоплює. Але так, щоб це було смертельно, я би не сказав. Звісно, не вистачає, дітям вистачає. Одній бабусі тільки на лікарство виходить 2000, 5000, от лежала в лікарні, 5000 йшло з серцем. Молочні продукти відмовляємо, однозначно. Це значить і масло, молоко, там, кефір. От. Мясные то же самое. Вот то изредка покупаем там куриные ножки, там все такое, сам подешевле. А остальное, колбасы мы ее не видим. Короче говоря, хлеб тоже дорогой. Зарічний районний суд міста Суми розглянув клопотання про відсторонення від посади секретаря Глухівської міської ради. Олену Демішову підозрюють у незаконному звільненні підлеглих через політичні переконання. Повідомлення про підозру Олена Демішева отримала 12 листопада. За даними слідчого управління поліції, посадовець систематично погрожувала звільненням начальнику Глухівського управління соціального захисту. У 15-му році я стала депутатом від фракції «Воля народу». З того й почалися всі проблеми, бо мені було пропоновано вийти з фракції «Воля народу», я не погодилася. Демішева особисто мені погрожувала кримінальною справою і звільненням. Я, відповідно до закону, як службовець місцевого самоврядування, зверталася до суду. Ларису Громак суд двічі поновлював на посаді. Коли тиск з боку начальства став нестерпним, говорить жінка, вимушена була звільнитися і звернутися до поліції. Вона, значить, преслідує усіх. От Ларису Анатольевну, за що вона преслідує? Вона 18 років проробила начальником соцобезпечення. Потім молода жінка Васильєва прийшла, молода, енергічна, вона їй не дає директора второї школи, ну всіх же директора, потім начальника МБТІ, ну всіх же суд поновив вже на роботі. Вона тільки своїм, тільки щоб уволити. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження і звернулися до суду із клопотанням про відсторонення Демішової від посади. На засідання підозрювана не з'явилась. Під час руху до міста Суми їй стало зле. Вона місяць тому перенесла операцію, майже не перебувала на лікуванні. Враховуючи такі події, вона вважає, що це безпідставне притягнення її до кримінальної відповідальності. Як жінка, вона рознервувала і тому вимушена була звернутися до лікарні, оскільки в такому стані вона навіть не могла нормально розмовляти. Розглядати клопотання про відсторонення від посади без участі підозрюваного неможливо, говорить прокурор. Тому суд оголошує технічну перерву у засіданні на 3,5 години. Олена Демішева не з'явилась і після перерви. Її захисник надала чеки на придбані медикаменти і випуску з медичної карти. Відсьогодні жінка на лікарняному. Наступне засідання в суді призначили на 21 листопада. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, АТВ. В цьому випадку жоден коментар зайвий, але скажу. Хай живе український суд, найгуманніший суд у світі. Медична реформа. Запис до лікаря через планшет або телефон та електронна медична картка. В міських амбулаторіях Сум запровадили медичну інформаційну систему Хелсі. Планується, що вона дозволить медикам спростити документообіг, а пацієнтам планувати час та уникати черг. Чи всі відвідувачі лікувальних закладів дають раду з новим сервісом? Дивіться далі. Від учора лікар-терапевт Світлана Машин зранку переглядає не паперовий журнал, а електронний графік прийому відвідувачів. 60% її пацієнтів вже уклали декларації. Тепер разом із лікарем переходять на електронні медичні картки. Більше часу можна приділити пацієнтові на огляд, на обстеження, призначення лікування та встановлення діагнозу. Раніше багато часу займало заповнення медичної документації письмово, тобто багато потрібно було писати.
А зараз в системі існують шаблони, ми просто вводимо деякі уточнення. Медична інформаційна система Хелсі працює в обох центрах первинної медико-санітарної допомоги міста Суми. Це, говорять розробники, черговий крок до впровадження медичної реформи. Ми запровадили сервіс HealthyMe. Це сервіс, який дозволяє записатися пацієнту на прийом, а також це сервіс, який дозволяє зберігати і вести медичні дані пацієнтів в електронному вигляді. Крім цього, даний сервіс забезпечує підписання електронних декларацій, що, в принципі, зараз зобов'язується реформою, вже 161 тисяча декларацій підписана. І буквально пару днів сервіс тестувався, вже 2 тисячі пацієнтів завели електронні медичні картки, і сьогодні такий вже офіційний старт роботи системи. Це 9 автоматизованих реєстратур в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги, їх 2 в місті Суми, а також це початок роботи лікарів з електронним документообігом. Електронний сервіс місту передали за символічно 1 гривню, але кошти з бюджету знадобились для технічного оснащення медичних закладів. 4 мільйони гривень для придбання комп'ютерної техніки для первинної ланки, для облаштування мереж в лікувально-профілактичних закладах, де надається первинна медична допомога. Було придбано стаціонарні комп'ютери для реєстратури всіх амбулаторій первинної ланки і ноутбуки для лікарів, щоб вони мали змогу працювати в електронній системі. У перспективі, говорять посадовці, електронна система спростить процес запису до лікаря і ведення документообігу. Адже записи у власній медичній карті, рецепт лікаря та результат аналізів пацієнти зможуть переглядати на власному смартфоні чи планшеті. Для зручності старших людей залишать і традиційну систему запису. А поки що, говорять пацієнти, черги стали ще довші. Адже кожному необхідно особисто підписати згоду на обробку персональних даних. То нам так проще, пройшов очередь, зайняли, стоїш. Довго в черзі доводиться стояти? Ні, ну тут ні. Якщо к доктору, то да. Я позвонила по телефону, записалась, на сколько мені треба, прийшла на прийом, без всякого. А тепер так, я прийшла сьогодні, я можу сьогодні не попасти, день перевела, а потім знову, що ж мені, ну 70 років вже. Не 17. Ще більше стало людей під кабінетами, дуже незручно, у лікарні немає зовсім лікарів, порозганяли по всьому місту, тепер треба їхати. Рентген і той, ну, от, стара людина, вона прийшла, все в одному приміщенні зробила, а тепер їй треба їздити по всьому місту. Дуже незручно, дуже. І для кого ця реформа була зроблена? Непонятно для кого вона зроблена. Для тих, що сидять в кабінеті і заробляють на цьому гроші. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. У 2019 році повинна стартувати реформа вторинного рівня медицини. В принципі, не всі ще зрозуміли, що таке первинний рівень, тому про те, що має змінитися в медобслуговуванні надалі, не буду. Тим більше, що пілотною областю для впровадження реформи обрали Полтавщину. Щорічно у третю неділю листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Святковий концерт, подяки та грамоти – так привітали аграріїв Сумського району з професійним святом. Це вже закінчення польових робіт. Можна підвести такі посередні підсумки роботи. Ну і в зв'язку з праздником я вітаю і колег своїх, і всіх працівників сільського господарства, і працівників нашого господарства, і святом День працівника сільського господарства. Саме від якісної роботи представників цієї галузі значною мірою залежить фінансовий добробут громад. Цьогорічні показники це підтверджують, говорить керівництво району. Ми стали беззаперечним лідером по рейтингових показниках в області і займаємо перше місце. До цього в нас були, на жаль, я пам'ятаю, тільки прийшов, почав дивитися, і 13-те, і 16-те. Довго було 6-те, 8-те, 4-те. Ну, а перше місце – це завжди краще. Дякую ще. І коли в минулому році всіх власних надходжень у нас було 201 мільйон, то в 2018 році вже більше 240. Теж щиро дякую, низький уклін, без вас цього б не було. В Сумському районі дуже потужні аграрні керівники. Це Кураш Віктор Петрович, це Єльніков Василь Вікторович, це Карпенко Сергій Михайлович, це директор інституту нашого агропромислового виробництва Кабанець Віктор Михайлович,
тому що без науки не буде результату. У нас дуже грамотні, висококласні і потужні спеціалісти, з чим я також всіх вас вітаю. Сьогодні фахівці сільськогосподарських підприємств, агрономи, інженери, ветеринари отримують подяки та грамоти від обласної та районної влади. За значний особистий внесок у розвиток українського села аграріїв Сумщини відзначають подяками від голови Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад. Ми, місні товаропроизводители, дуже тісно працюємо з нашими селами, тому що в них працюють наші люди, і ми думаємо, що село жило, живе і повинно жити. Именно в наших предприятиях, где руководят местные товаропроизводители, люди менее уходят с работы, а больше стараются с нами сотрудничать, потому что они верят, что только мы сможем поднять нашу землю и накормить не только страну, но и полмира. Саме сільгоспвиробники, розвиваючи фермерські господарства та працюючи у полі, забезпечують населення товарами. Працюючи у селах, аграрні підприємства надають людям робочі місця, а громаді – можливість наповнювати бюджет. Сумського району поталанило, тому що практично всі фермери місцеві, а місцеві фермери завжди є порозуміння з владою, є порозуміння з сільськими головами, з головами ОТГ, тому такі результати. Але я хотів би побажати їм, щоб результати трошки вище підняти планочку, і то, що вони там кращі у нашій області, щоб вони були в тройку кращих районів по Україні. Оце моє таке побажання їм. На честь свята гостей вітають пісенними номерами від творчих колективів району. Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Із квасолею, грибами, кропивою і щавлем. У Лебедині провели фестиваль борщу. Різноманіття смаків і рецептів презентували жителі району та виробники сільськогосподарської продукції. В нашому борщі є рибинка, вирощена в домашньому господарстві. Далі капусточка, вирощена на власному городі, картоплинка. Тоді у нас обов'язково кидається шмат сала. І заправляється заправочкою теж з власних помідорчиків. Фестиваль борщу проводять у Лебедині вперше. Участь беруть 18 сільських рад району, а отже варять 18 борщів. У кожного свої секрети. Щоб борщ вийшов смачний, казала бабуся, треба помолитися, з чистою душею приступити до приготування борщу. Ще секрет такий, що після варки борщу обов'язково потрібно накрити його кришкою і трішки почекати. З півгодини, кажуть, борщ повинен настоятися. Ще секрет борщу, що у нас, в нашому регіоні, його затовкували старим-старим жовтим салом. І в кінці варки вже кидали хвилин на 10 суцвіття укропу. Потім його виймали. Захід проводять на базі Лебединського вищого професійного училища лісового господарства. У нас сьогодні бутерброди із салом, вареники з картоплею, вареники з капустою, пиріжки з картошкою, пиріжки з капустою, котлета в тісті, піца, пряники, кава, чай, серделька там жариться, колбаски, гриль. Все це приготовлено дітьми нашими, руками наших учнів. В обласному управлінні культури впевнені, лебединський борщ заслуговує на світове визнання. Триває конкурс, оголошений Міністерством культури «Жива традиція», де регіони нашої України подають елементи нематеріальної культурної спадщини для того, щоб вони були занесені до переліку об'єктів культурної спадщини України. І ось ми вирішили провести сьогодні свято українського лебединського сумського борщу. У програмі фестивалю конкурси, театралізовані дійства, концертна програма і веселі пісні. Борщ, вареники, дируни та інші наїдки готують на вогнищі. Усі страви неймовірно смачні, говорять відвідувачі. То, що в нас молоді, красиві, дівчата готують його по своєму рецепту, по ворожбянському, у нас особливий борщ.
Особливо ще й тому, говорить голова районної адміністрації, що приготований із натуральних продуктів, вирощених у районі. Фестиваль проводять в рамках святкування Дня працівників сільського господарства. Сьогодні сільгоспвиробники займають чільне місце в наповненні бюджету, як районного, так і сільських бюджетів, за те, що люди, які працюють на землі, забезпечують сталий розвиток відповідних територій. Усі учасники свята новим фестивалем задоволені. У нас борщ називається «За шебісь». Чесно, вам дай попробувати. Справжній казак повинен, як кажуть, наїстися і робити. Якщо казак голодний, він робити не буде. А якщо казак ситий, він буде міцний і дуже дужній. Фестиваль борщу у Лебедині планують зробити традиційним. Тетяна Мастіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Таким був цей тиждень. До кінця року залишається 44 дні. А до професійних свят 17 листопада додамо ще й День студента. Щоправда, дедалі більше молодих людей для навчання обирають європейські виші. І, за словами посла України в Польщі, приміром, із 40 тисяч українських студентів, що там навчаються, повернутись планують лише 5%. Якщо так далі буде, то років через 10 в Україні лишиться одне свято – День людини похилого віку. Хоча студентство зі святом. Нехай сьогоднішня відчайдушність, сміливість і молодість будуть з вами на все життя. А на сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних.